12,5 мільйонів гривень, які мали спрямувати на придбання апаратів штучної вентиляції легенів, у міськраді вирішили перерозподілити та закупити ще більше медичних масок. Це пов'язано із тим, що наразі на ринку України відсутні комерційні пропозиції на апарати ШВЛ, пояснює директор департаменту охорони здоров'я Юрій Сороколад. Також додаткове фінансування виділили на ряд інших закупівель. Пропоную розглянути можливість виділення додаткових фінансування на придбання транспортних засобів спеціального призначення, санітарні автомобілі у кількості 10 штук на загальну суму 3 мільйона 664 тисячі гривень. Окрім цього, додаткових 10 мільйонів виділять на медикаменти, які входять до переліку лікарських засобів, затверджених Кабміном. А от мільйон захисних масок, що закупили коштом резервного фонду міста, планують роздати протягом 2 днів. 750 тисяч розподілять через департамент освіти, ще 100 тисяч спрямують до терцентрів соціального захисту. Працюємо з батьківськими трійками, підходимо до вирішення даного питання виключно толерантно. І за бажанням, якщо вони вже придбали маски, то у нас з ними є зв'язок, і ми маємо змогу, наприклад, перерозподілити ці маски для тих, кому вони конче потрібні. Ольга Деменко додає, забезпечити 130 тисяч школярів, 50 тисяч дошкільнят, батьків, а також вихователів, вчителів та членів їхніх родин – важко. Тому поки що видають по одній масці на людину. Раніше мер Геннадій Кернес розповідав, що домовляється про постачання ще 2 мільйонів масок та засобів захисту для лікарів. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».